П'єса почалася вже давно. І лиш тепер збагнув я. То вистава, де кожен власну сутність загубивши, і дивиться, і грає. Не живе. Отож, мені найщасливіша роль дісталась цій незнайомій п'єсі, в якій я слова жодного не вчив. Сувора таємниця. Автор теж лишається інкогніто. Актори чи є, чи ні? Не знаю. Монолог? Але без слів. Бо промовляють жести непевні.